Вовчиця, яка ще у січні напала на людей поблизу Бердянська, виявилася хворою на сказ. Це підтвердили результати аналізу, який зробили нещодавно в обласному центрі. Нагадаємо, 12 січня в передмісті Бердянська вовчиця напала на 3 людей – 2 жінок і чоловіка. Всі вони потрапили до лікарні з рваними ранами різного ступеня тяжкості. 5 лютого прийшло підтвердження – у тварини був сказ. На території 3 дачних товариств, а також у селі Нововасилівка було одразу встановлено карантин. 3 людей, які постраждали, були щеплені від сказу та знаходяться під наглядом лікарів. Ще 2 осіб, які мали контакт зі звіром, відмовились від щеплення. Матеріал був направлений 14 числа, був доставлений в Запоріжжя. Лабораторія ввечері нам подзвонила з лабораторії, первичний діагноз отрицательний. Але в таких випадках, якщо мікроскопія дає отрицательний результат, ставиться біопроба. Що було зроблено? І 5 вже лютого нам передзвонили і надіслали повідомлення про те, що був скажений, біопроба дала сказ. Постраждали 3 покусаних і 2 мали контакт. Ті, що забили, він їх не кусив нічого, але тим не менш вони мали контакт з тим вовком.